У дівчинки було багато гарних ляльок у красивих сукнях. Тільки маленька лялька Катруся була старенька, скромна, у простій сукенці. Якось посадила дівчинка ляльок пити чай. Бачить, не пасує Катруся до всієї компанії, аж надто вона стара і негарна. І закинула дівчинка стару ляльку на шафу. Настав вечір. Дівчинка лягла спати. «Цікаво, а що іграшки роблять, коли я сплю?» – подумала вона. І тільки-но вона заснула, як іграшки ожили і заворушилися. Звідкись вискочила мавпочка, за нею зайчик, ведмедик допоміг вилізти красуням лялькам з коробок. Зійшлися іграшки разом. Вирішили пограти у схованки. Мавпочка закрила очі і почала рахувати. «Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукати». Відкрила мавпочка очі. Нікого не видно. Застрибнула вона на мотузку під стелю. Бачить, лежить на шафі Катруся. «Не шукала, а знайшла!» Закричала мавпочка і спустила Катрусю на підлогу. «Хто це тебе на шафу закинув?» – запитали її іграшки. «Дівчинка закинула», – сумно відповіла Катруся. «Вона мене не любить». Шкода стало іграшкам ляльки. Захотіли вони її розрадити. Ведмедик приніс меду, курочка полуничного варення, зайчик – в'язку бубликів. Сіли всі разом за стіл чай пити. Почали гарні ляльки поміж собою шепотітися. «Напевно, дівчинка не любить цю стару ляльку, тому що у неї така негарна сукня». «Як вам не соромно?» – обурився ведмедик. Проте Катруся почула ці слова і заплакала. Хотіли іграшки втішити Катрусю, але раптом задзвонив будильник, і всі розбіглися по своїх місцях. Прокинулася дівчинка. «Цікаво, чи все це мені наснилося, чи було насправді?» Зазирнула вона на шафу. Катруся там лежить. Дістала її дівчинка і каже. «Пробач мені, Катрусю, я тебе образила. Я тепер завжди гратиму з тобою, а сукню я тобі нову пошию. Гарну!» Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.